Прийшла весна. Пора любві. Кого піймав, того є. Бачу, весна на твою творчість дуже плодюче впливає. Та й не кажи, так і хочеться віршик чи мелодію якусь написати. Натхнення аж пре. Давай, ну ти краще запалиш свою свічку, візьмеш перо, туш і напишеш нарешті сценарій до цього відоса. Вже давно треба розгрібати весняні аніме-анонси. До весняного сезону всього тиждень, а ти ще досі не написав жодної буковки сценарію. Треба спідранить. Точно, а я про них вже і забув, да. Ну добре, любі друзі, ви перед початком поставте вподобайку і напишіть комент, а ми вам швиденько накидаємо 10 найцікавіших аніме-анонсів весни 2026 року. Камон, let's get it. Загін зігоманів, це загін зігоманів. Це щось я не то, почав. Ладно. Ярік, погнали! Резеро, 4-й сезон. Після подій у Рено Логан, у Прістеллі Субару. Ну тобто після подій у Прістеллі, Субару та його союзники опиняються в новій, ще більш напруженій ситуації, де політичні конфлікти та загрози з боку архієпископів гріха виходять на новий рівень. І це Субару ще пощастило, що в Америці зараз 2 години ночі і Трамп спить. Тому що політичних загроз і ідіотських політичних заяв прибавилося б раза так в 3. В будь-якому разі світ навколо стає ще більш жорстоким, а ставки вищими, ніж будь-коли раніше. Субару, як машинка, продовжує використовувати свою здатність повертатися після смерті. Ну тобто такий чисто Sekiro Shadow Die Twice, тільки в аніме вигляді. Але кожна нова спроба коштує йому дедалі більше, як фізично, так і психологічно. Йому доведеться не лише рятувати інших, а й зіткнутися із власними страхами, сумнівами та наслідками своїх рішень. Пишіть в коментарі, коли вже Резеро зможе закінчитися спокійно, бо бідний Субару вмер, напевно, разів з 1000. Дайте вже нарешті роботязі спочити з миром. Ну скільки вона вже, ну що таке. Перша частина стартує вже 8 квітня. Про моє переродження в слиз сезон 4. Після становлення Темпеста як повноцінної держави, Рімуру опиняється в центрі масштабних політичних і військових конфліктів. Союзи з іншими країнами зміцнюються, але разом з цим зростає і напруга. Не всі готові прийняти силу нового демонського лорда. Рімуру доведеться балансувати між дипломатією та силою, захищаючи своїх союзників і підданих, водночас стикаючись із новими ворогами та прихованими загрозами. Не фанат даного аніме, але все ж багато хто його чекає. Аніме почне виходити прямо на мою днюшку, що, до речі, інсайдік, а саме 3 квітня. Можете 3 квітня мене привітати, да. Ласкаво просимо до класу Еліт, сезон 4. Новий навчальний рік у вищій школі виховання еліти починається ще жорсткіше. Класи переформовані, правила ускладнюються, а конкуренція виходить на новий рівень. Тепер боротьба йде не лише між класами, але й всередині них. А Яно Коджі продовжує діяти з тіні, маніпулюючи людьми і ситуаціями, але його методи стають дедалі ризикованішими. Нові противники ще більш хитрі та небезпечні змушують його адаптуватися і розкривати більше своїх справжніх можливостей. Хоч я й думав, що клас елітки вже давно закінчився, але виявляється ні. І свій вихід почне вже з 1 квітня. Оце так прикол. Ательє чаклунських капелюшків. Я вам вже казав про це довгоочікуване аніме ще у анонсах зими, але перенос за переносом його все ж вирішили релізнути у весняному аніме-сезоні. Тож коротко нагадаю про сюжет. У світі, де магія вважається даром обраних, звичайна дівчинка Коко випадково дізнається правду. Магія – це не талант, а техніка, яку можна вивчити. Через помилку вона накликає біду на свою матір, якщо коротко, то в камінь її перетворює. Ага. І змушена вирушити в подорож разом із загадковим магом Сатору Годжо. Насправді то не Сатору, то Кіфлі. Але вони дуже схожі, до речі. Щоб усе виправити. Поступово Коко занурюється у світ чаклунства, відкриваючи його красу і небезпеку, а також різні темні таємниці, які приховують самі маги. Свій вихід аніме почне вже з 6 квітня. Янгол по сусідству розбещує мене. Сезон 2. Боже, ці дивні анімешні назви аж нагадали мені той древній гег із Гріфінів, де адвокат питає у дівчинки в залі суду: покажи мені на цій анатомічно правильній ляльці, де саме Янгол тебе чіпав.
Anyway, після того, як стосунки між Ам-Ане та Махіро стали значно ближчими, їхнє тихе повсякденне життя переходить на новий рівень. Вони вже не просто сусіди, між ними формується справжній зв'язок, який переростає поступово у щось більше. А тоді їх починає чіпати Янго за всякі... Ну добре, не починає, все, мовчу. Однак разом із теплом і затишком з'являються нові виклики: соціальний тиск, ревнощі та необхідність відкрито визнати свої почуття. Героям доводиться зробити крок уперед і вирішити, ким вони є один для одного насправді. У цьому сезоні справжньою романтикою, або, як сказав би справжній Сігма Мейл Патрік Бейтмен, муторною тягомотиною, нас не обділили. Бо весна як-не-як, пташки співають, одна, до речі, співає в мене прямо під вікном і заважає записувати мені звук. Бляха. В будь-якому разі подивитися, як там кого чіпає Янгол, ви зможете подивитися із 3 квітня. А я дякую моїм любим донаторам. На своє день народження я точно буду з тортиком. Дякую вам. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі. А якщо й ти теж хочеш долучитися до їх рядів, всі посилання зможеш знайти в описі під відео. Донат або платна підписка, неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. Доктор Стоун. Наука майбутнього. Частина 3. Фінальний етап історії. Команда Сенко наближається до розгадки головної таємниці скам'яніння людства. Після глобальних подорожей і технологічних проривів вони виходять на рівень, де наука стикається з невідомим джерелом катастрофи. Ставки максимальні. Тепер це не просто відновлення цивілізації, а боротьба за майбутнє всього людства. Сенку доведеться використовувати всі свої знання, щоб розкрити правду і завершити багаторічну наукову одіссею. Одне з моїх улюблених аніме, якщо чесно. Надіюся, фінал мене не розчарує. Свій вихід сезон почне вже з 2 квітня. Дорохедоро, 2 сезон. Історія продовжує хаотичну і божевільну боротьбу між мешканцями так званої Діри та магами. Кайман і Нікаїдо дедалі ближче підбираються до розгадки його походження. Але правда виявляється ще заплутанішою та темнішою, ніж здавалося. Паралельно розкривається минуле ключових персонажів, а конфлікт між магами загострюється, перетворюючись на криваве протистояння всередині партії Трампа за прихильність до помаранчевої... Ладно, багато Трампа сьогодні, сорі. Словом, перетворюючись на криваве протистояння із купою чорного та абсурдного гумору. А ні, все-таки про Трампа, да. Насправді чекаю продовження цього аніме, тому що, в перервах між Скайрімом мені теж треба щось робити, тож іноді подивляюся всяке, і перший сезон, в принципі, доволі непогано зайшов. Вам теж може, тому що вагончик кишок вам гарантовано. А свій вихід аніме почне вже з 1 квітня. Вітаємо у пеклі, Ірума, 4 сезон. Легендарна комедія повертається, Ірума продовжує своє навчання в демонічній академії, але тепер його становище значно змінилося. Він уже не просто дивний новачок, а один із найперспективніших учнів, на хвилиночку. Разом із цим зростають очікування та небезпеки. Нові випробовування, конкуренція між студентами та ще складніші завдання змушують Іруму швидко рости. Бо Растішка – це база. Растішка, заплатіть мені за рекламу, будь ласка. Водночас його людська природа стає все більшою таємницею, яку стає важче приховувати. Хочу зазначити, що гумор у цьому аніме доволі добротний, а тому якщо хочеться чогось ненапряжного, це аніме для вас. Початок трансляції очікується з 4 квітня. Цугаї Потойбіччя. Темне фентезі про хлопця Юру, який живе в ізольованому гірському селі, не підозрюючи, що його життя пов'язане із давньою таємницею. Та я хочу просто аніме, де чувак живе в гірському селі і все, доїть козу і нічого не відбувається. Може колись. Коли світ за межами села буквально вривається в його реальність, він дізнається про існування цугаїв, надприродних істот, які пов'язані з людьми і наділяють їх особливими силами. Разом із сестрою та новими союзниками Юру опиняється в центрі конфлікту між різними силами, де правда про його походження може змінити баланс сил усього світу. Темна конячка цього сезону, кажуть, годнота від авторки самого сталевого алхіміка. Початок трансляції запланований на весну, але точна дата поки невідома. Початок після кінця, сезон 2. Після подій першого сезону Артур продовжує свій шлях становлення в новому світі, де магія і політика тісно переплетені. Його сила зростає, але разом із цим він дедалі глибше занурюється у конфлікти, що загрожують усьому континенту. Навколо назріває масштабна війна, і Артуру доведеться не лише вдосконалювати свої здібності, а й приймати складні рішення, які вплинуть на долі багатьох людей. Це аніме – це доволі популярний ісекай, хтось його хвалить за поступовий розвиток головного персонажа,
персонажа, а хтось критикує за імбову передісторію і схожість із реінкарнацією безробітного. Да. Загалом, чи дивитися, вирішувати лише вам. Аніме почне свій вихід вже з 1 квітня. Страшна ти людина, Аніукеру. Це хвору людину з хворим горлом змушував дивитися, де там кого чіпає Янгол, а тоді говорити про це. Ну, це сильно. Надіюсь, я відпрацював свій борг. Та звісно ж відпрацював. Залітайте, до речі, до Яріка, він там робить прикольні відосики по Скайріму і не тільки. Посилання шукайте у описі. Во! А якщо додивилися відео аж до цього моменту, то можете написати в коментарях свої версії, де конкретно Ярика торкнувся Янгол. Перевіримо, скільки нас. А я пішов робити відосики про ігрульки, і оце от все. Все, всім пока. До зустрічі, Ярік, і пишіть, як вам добірочка. Не забувайте за вподобайки, поширення і, найголовніше, за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.